Снігові замети, ускладнений рух, насильство в сім'ях та активність політиків. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску підсумкової програми про головні події тижня. Що минає, ми розкажемо про таке. Снігові питання. Головоломки для дорожників. Замело. Ні пройти, ні проїхати. Обіцяного не отримали. Протиск води. П'є, значить, сяде. Насильство в родині. Муніципальна няня та субсидії. Нові соціальні програми. Закарпаття колядує, завершуються різдвяні свята. Також сьогодні про децентралізаційний форум, про кримінальні справи за використання службового становища, про старт президентської кампанії та перші скандали, про суди, газові угоди та ризики для економіки. Про все це дивіться детально за мить. В Москві пройшло судове засідання над полоненими українськими моряками, військовослужбовців, яких росіяни захопили поблизу Керченської протоки, відмовились давати свідчення в суді країни-агресора. Під час засідання про продовження арешту обвинуваченим Богдану Головашу, Сергію Попову, Андрію Шевченку і Володимиру Терещенку заявили, що вони не відповідатимуть на жодне питання суду, яке не стосується встановлення їх осіб. Судді Лефортовського районного суду Москви Галімова і Рябцев відмовили в клопотанні захисту на зміну підсудності справи 8 захоплених українських військових. Захист просив перенести розгляд продовження арешту до військового суду, посилаючись на Женевську конвенцію. Ці 24 захоплені моряки назвали себе військовополоненими. Їм усім продовжили терміни ув'язнення у російських тюрмах. У Польщі судили підозрюваних в підпалі офісу спілки угорців в Ужгороді. Організатор підпалу Міхал Прокопович назвав ім'я натхненника злочину. На вчинення таких дій його надихнув німецький журналіст Мануель Оксенрайтер, відомий прокремлівськими поглядами. Основною метою було не розпалити міжнаціональну ворожнечу, а скомпрометувати, цитую, українських бандерівців, заявив Міхал Прокопович. Підпал, як випливає з матеріалів справи, скоїли троє громадян Польщі. Двоє з них були членами неофашистського руху «Фаланга», а третій організатор був членом ультраправої партії «Зміна», тісно пов'язаної з близькими до Кремля ідеологами концепції «руського міра». Нагадаю, підпал Угорського культурного центру в Ужгороді був здійснений 4 лютого 2018 року. Це ще більше ускладнило відносини Києва і Будапешта, які без того стали вкрай напруженими після ухвалення Україною восени 2017 року поправок до закону про освіту щодо мови шкільної освіти. Хітом тижня в соцмережах стала суперечка спікера парламенту Парубія та головою фракції опозиційного блоку Вадима Новинського під час розгляду законопроекту про зміну релігійними громадами підлеглості. Під час голосування Новинський піднявся до Парубія у президію та вимагав зняти документ із розгляду. Спікер відреагував емоційно, далі пряма мова. Відійди від мене! Відійди від мене! Прошу голосувати, прошу підтримати! Врешті за це рішення зміни підпорядкування церковних громад віддали голоси 229 парламентарів. МВС та Національна поліція отримали 91 звернення від громадських організацій та громадян щодо порушень під час проведення передвиборчої агітації. Про це написав голова МВС Арсен Аваков. Щодо порушень незаконного вагітальної агітації, то оформлено 29 адміністративних протоколів. Ще з півсотні матеріалів проходять перевірку. Наразі порушення зафіксовані в Закарпатській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Сумській та іншій областях і в місті Києві. Станом на 18 січня Центральна виборча комісія вже зареєструвала 10 кандидатів на посаду президента України. І ще один гучний скандал довкола виборів. Володимир Зеленський, який раніше заявив про намір балотуватися у президенти України, має бізнес в Росії, попри запевнення про його закриття у 2014 році. Про це йдеться в низці українських ЗМІ, зокрема в розслідуванні програми «Схеми». Журналісти знайшли три російські компанії, які займаються виробництвом кіно, відео та телевізійних програм «Weisberg Pictures», «Platinum Film» і «Green Films». Кіпрська компанія Green Family LTD є засновником їх усіх. Окрім того, Green Family LTD – співзасновниця «Квартал 95» в Україні. Кінцевими бенефіціарами кіпрської компанії вказані Володимир Зеленський, його бізнес-партнери Андрій Яковлєв, Борис і Сергій Шефір і соратник Ігоря Коломойського Тімур Міндіч. Журналісти проаналізували фінансову звітність цих російських компаній і виявили, що всі вони продовжують працювати. Найуспішніший серед них – Green Films. Володимир Зеленський наявність бізнесу у Росії заперечив.
Юлія Тимошенко теж долучилась до популярного флешмобу в соцмережах. Пропонує порівняти вартість опалення для українців за 10 років та виклала дві платіжки за комунальні послуги. Каже, вартість зросла в 15 разів. Юлія Тимошенко запропонувала закрити вічну тему. Цитую, як погано було 10 років тому і наскільки добре стало жити зараз. Політик закликала людей публікувати в соцмережах порівняння своїх платіжок та обіцяє вирішувати проблему тарифів на комунальні послуги. За період до отримання «Нафтогазом» перемоги в Стокгольмському арбітражі Україна вже понесла безповоротні втрати. На 32 мільярди доларів кожна українська родина на 61 тисячу гривень, заявив голова правління компанії Андрій Коболєв. Цитую, якби «Нафтогаз» не домігся перемоги над «Газпромом», то Україна понесла би збитки ще приблизно на 95 мільярдів доларів більші. Нагадаємо, у 2009 році Юлія Тимошенко з Володимиром Путіним в Москві підписали контракт за базовою ціною у 450 доларів за принципом «бери або плати» та неадекватно високими зобов'язаннями по закупівлі блакитного палива від Російської Федерації. Ця угода прирікала всі наступні уряди на протистояння з росіянами та величезні втрати в економіці. Про це неодноразово заявляли діючі українські урядовці. Наразі Юлія Тимошенко у своїй передвиборчій кампанії обіцяє ціну на газ знизити більше як у 2 рази, до того ж дорікає підвищенням вартості на блакитне паливо саме нинішній владі. Україна має стати енергонезалежною і припинити закуповувати чужий газ. В країні для цього є всі ресурси, заявив президент. Порошенко підкреслив, програма енергоефективності лише за 4 роки дала значні плоди. Споживання імпортного газу скоротилось на десятки мільярдів кубометрів на рік. Плани на наступні роки взагалі відмовитись від закупівель і перейти повністю на власне блакитне паливо. Про енергетичну стратегію президент говорив з представниками бізнесу під час візиту на Волинь. В 17-му році Україна спожила 14 мільярдів кубів імпортного газу. До цього споживали і 22, і 30. 14 – це вже реальна робота, яка була проведена. 14 – в 17-му. В 18-му знаєте, скільки ми спожили? 10. Моя мета за наступні 5 років – Україну зробити енергонезалежною. Ми маємо свої потреби задовільняти своїм газом. І треба припинити, щоб хтось крав цей газ, а потім списував це на державний борг. І до інших подій. З початком тижня закарпатським рятувальникам довелось ліквідовувати наслідки погіршення погодних умов. Станом на 10 ранку, 14 січня, в Закарпатській області залишалися відключеними від електропостачання 16 населених пунктів повністю та 8 частково на території Хуцького, Рахівського, Перечинського, Великоберезнянського, Іршавського, Ужгородського, Свалявського та Воловецького районів. Підрозділи ДСНС області надавали допомогу водіям в буксируванні транспортних засобів. А в Ужгороді фахівці аварійно-рятувального загону спеціального призначення проводили аварійні роботи по вулиці Добролюбова. Там впало дерево і пошкодило автомобіль «Дача Логан», що був припаркований на прибудинковій території. Наслідки інтенсивних снігопадів відчули на собі всі водії та пішоходи, скаржились ні пройти, ні проїхати. Комунальники виправдовувалися, мовляв, працюємо на повну силу, але не встигаємо, тут ще й олені на дорогах так припаркуються, що й хочеш прибрати вулицю, а не можеш, тому що автівка все заблокувала. Про ситуацію з кількох районів області на автошляхах Тетяна Легеза продовжить. Зима прийшла несподівано для водіїв, пішоходів та комунальників. Чи не в усіх районах Закарпаття негода буквально паралізувала рух. В обласному центрі після суцільної каші на ранок містян чекала ковзанка. І це при тому, що синоптики про інтенсивні снігопади попереджали. Вчора поганий стан, по Швабській проїхати нереально було. Сьогодні вже нормально, кажу. Центральні дороги сьогодні очищені. Зранку важко рухатися і вечором, коли закінчується робочий час. Комунальники почали виправдовуватися, що працюють на повну силу. Всього в місті виїжджало 12 одиниць техніки. Розчищають вулиці, посипають дороги протиожеледною сумішю. Ужгородська міська рада публікує у мережах, як прибирають вулиці. Проте основна складність, кажуть, олені на дорогах. Водії нехтують правилами дорожнього руху. Неправильно припарковані автомобілі, скаржаться, не менша проблема, ніж сильні снігопади. Якщо стоїть припаркований автомобіль на пішохідній зоні, який трактор або яка снігоприбиральна техніка може щось зробити? Ми вибираємо момент, коли мінімальна частина загружена, і так вивозимо. Насправді важко йти і по тротуару, тут слизько. І аби не впасти, потрібно йти дуже обережно і повільно. Я в такому взутті на лижах була. І зараз повернулася. Так що ви собі уявляли, за кордоном
Такого уявити собі неможливо. На набережній важко. І от як переходити з бордюра на дорогу. Там нереально. Навіть Корятовича, площу, де зупинка автобусів, її нормально не почистили. І маршрутчики не можуть припаркувати автобус, щоб люди вийшли і зайшли за тих кучугурів. Це ж ноги там можна поламати. В селах Мукачівського району снігу намело до метра заввишки. На дороги виходила працювати важка техніка. Потрібно тепер великої тяжкої техніки. Техніки тяжкої замало. Є в нас з підприємцями договори заключені, які прибирають сніг. Стараємося справлятися. Добре би було, звісно, щоб була якась потужніша техніка, щоб ви бачили, що Т-150 з ланцями і вже вище метра снігу нагребли. Ми проїхалися гірськими селами Брестів, Бабичі, Пузняківці. Проїзд на цих ділянках повністю забезпечено. Снігоочисною технікою проводиться максимальна розчистка шляхів, наскільки це можливо, але кажуть, проблема в тому, що сніг залишається обабіч дороги. Місця, куди б його можливо було скинути, нема. Дорога є, але вона завузька. Скільки може така техніка, як Т-150, сунути? Я так бачу, що після вчорашнього часу десь на 50 сантиметрів це здвинули, тому що працювала техніка МТЗ-102, коли поки був не важкий сніг, не мокрий, сухий, то вона справлялася. Зараз, бачите, повні мови змінилися, температура йде до плюсової, і сніг став рихлий, важкий, тяжко працювати. Гірські села, знаєте, тут випадає снігу більше, як випадає у незвинних селах. Так що треба більше і працювати тут, як у незвинних селах. Прийшов трактор і розчищаємо дорогу, розчистили автобусні установки. Ну, ідеально не буває, але стараємося, щоб було добре. Ми кілько можемо, допомагаємо, рішаємо, щоб довезли хліб, щоб люди на автобуси. Ну, десь треба мало і потерпіти день-два. Працює снігоочисна техніка і у Бабичах. Її появі у селі посприяло керівництво Мукачівської РДА, каже голова села. Сніг тут вище коліна. Якраз на під'їзді до Бабич працює велика техніка Т-150. В нього на кожному кольці по великому ланцовій. Він сніг великий, почти метр. Стараємося робити. Чимало труднощів з'явилося і в селі Пузняківці. Снігових заметів, таких як зараз, вже декілька років у населеному пункті не бачили. Дуже сильні снігові опади, майже 70 сантиметрів снігу за одну ніч намело. І, звичайно, це сніговий колапс. Своєю технікою сільською справлятися не можемо, тому чекали допомоги з району. У Сваляві негода змусила комунальні та дорожні служби працювати в цілодобовому режимі. В першу чергу прибирають вулиці, де їздить громадський транспорт, а також тротуарні доріжки задля безпечного пересування пішоходів. Намного краще, і техніка краща, і сміття вивозять, і то все. Все нормально. Порівняно з Києвом тут нормально. Ноги є, якщо ще з головою ходити, то можна пройти. Сніговий колапс скував і Виноградівщину. В райцентрі на зачистку доріг і вулиць задіяли десятки снігоприбиральної техніки. І лише по обіді дорожникам вдалося розчистити основні вулиці. Але і тут та ж ситуація, що в Ужгороді проблему в роботі створюють самі водії, котрі не вміють чи не хочуть правильно паркувати свого залізного коня. Ситуація на тротуарах залишає бажати кращого. Людям практично неможливо дістатися місця роботи, бо майже вся частина пішохідних тротуарів не розчищена від снігових заметів. У міській раді не витримали та в зв'язку з погодними умовами оголосили карантин у школах, тож діти на канікулах ще тиждень. На Іршавщині комунальники, здається, взагалі забули, що сніг потрібно розчищати. Водіям їхати засніженою дорогою – одне розчарування та незручності. Добре воно з одної сторони, що стільки снігу має. Ну, якби то наші служби робили, то було б взагалі супер. А так, їдеш і думаєш, чи доїдеш до того села, чи там вже кочугури не будуть на дорозі стояти. Через налипання мокрого снігу додається робота й енергетика. В понеділок без електроенергії залишилося 24 населені пункти. Ближче до вечора аварії вдалося ліквідувати. В обленерго кажуть, бригади є в кожному районі. Вони завжди в готовності виїжджати на місця в разі знеструмлення.
У нас є відповідно снігоходи, з допомогою яких в горах наші працівники, монтери добираються до місць обривів, падіння дерев на електролінії. Стараємося завжди оперативно, день в день підключати споживачів. В обласній адміністрації підтвердили, що за весь час негоди шляхи прибирали. Проїзд на всіх 4 перевалах забезпечений. Найбільш завантаженими залишаються шляхи Київ-Чоп та Мукачево-Рогатин. Там, де зроблений ремонт протягом останніх 2 років, от починаючи з Рахівського району, частина Тячівського, Хуського, дійшли до Іршавського, це все збереглося. І там, відповідно, розчищати сніг набагато легше. Інша частина, особливо от, Іршавський район, Хуський район, от вже на межі Іршавського, то ну в жахливому стані. А в разі, якщо дорога не прибрана, в облавтодорі радять звертатися до них чи до органів місцевого самоврядування. Є диспетчерська служба, в нас є круглодобова, яка чергує, несе чергування, є телефони, вони є у нас на сайті, так що можна в будь-який час дзвонити, повідомляти. За прогнозами синоптиків, з понеділка істотних опадів не очікується, вночі можливий слабкий сніг. Але схоже, справжня проблема від снігопадів тільки прийде, коли ці всі сніги почнуть танути. Цього тижня мукачівцям теж довелось нелегко в ніч проти понеділка про очищення. Доріг в місті можна було тільки мріяти. Люди зранку буквально відкопували свої авто і важко пробирались крізь снігові кучугури. Як прогнозовані снігопади знову стали кадрами з фільму «Катастрофи». Олена Добра розкаже більше. Зима, як завжди, прийшла несподівано. Раптові опади у вигляді снігу цієї пори року спричинили справжній колапс. Водії, жителі міста озброюються лопатами. Капнув лопатой, и я богатый. Шикарной жизни мне не миновать. Поем красиво и выпью пиво, а то здоровье что-то начало сдавать. Там он лопата в машине. Без лопати зараз ніяк не можна, я так думаю. Буквально за одну ніч Мукачево та й все Закарпаття опинилось під величезними заметами. Машини ледве долають снігові кучугури. Пішоходи кажуть, опановують новий стиль ходьби – повільний. Потихеньку йду, щоб, не дай Боже, не впасти. А ходити можеш, помаленьку не спіша так собі. Деякі водії так і залишили свої авто на стоянках та вирішили на роботу йти пішки. Проснувся, як медведь з берлоги вилазиш, і карабкайся, як можна по снігу. Дуже погано виїхати, просто нереально. Бачите, йду пішки. Тобто ви не відкупалися? Ні, не відкупалися. От перехожі проторюють доріжки в снігу собі самі. Від Червоноармійської аж до сюди оця доріжка почищена. Самі жителі безпомощні, такі не знають, куди сніг убрати. Тим часом у міській раді запевняють, над розчисткою доріг працюють. На прибирання снігу задіємо порядку 12 одиниць техніки і мобілізовано десь 150 чоловік. У зв'язку з ситуацією, що склалася по місту по причині сильного снігопаду, просимо власників двору, господарств та приватних підприємств посприяти в розчистці прилеглих територій. Мукачівці ж не перестають обурюватися, чому дороги в такому стані, що ними ні пройти, ні проїхати. Якщо відлига до кінця тижня допомогла комунальникам поратися із заметами в центрі міста, то в мікрорайонах Суцільні, Кучугури та Льодова каша. Те, що не розчистили спочатку наступного дня, стало танути, а потім підмерзати, і дороги перетворились на каток. Я тільки що впала. В центрі такого я не пам'ятаю, що було настільки не почищено. Скользко, дуже страшно ходити, щоб сосульки не падали. Водії, в свою чергу, мають клопіт з паркуванням. Я живу по Ярослава Мудрого, так само. Середину прочистили, а боки так обсталися, що нігде машину навіть покласти. Дочка їздить або не виходить, бо боїться тепер їздити. То позамерзало на дорогах, то так по ходові дуже б'є. Мукачівці нарікають на комунальників, кажуть, снігоприбиральної техніки та людей у службі помітно бракує. Можливо, немає фондів, щоб розчищали дороги. Не доглядають так, як треба. Може, техніки не мають, ведь що?
Також своє обурення станом доріг і роботою комунальних служб жителі Мукачева висловлюють і в соцмережах. Нагадаємо, згідно інформації, оприлюдненої на сайті Прозоро, де оприлюднюються всі державні закупівлі, є і пункт щодо закупівлі послуг з прибирання снігу на 9 200 000 гривень, але наразі торги відмінені. У 2019 році на послуги з прибирання та підмітання вулиць Мукачівського міського бюджету, тобто коштів платників податків, планують витратити 18 071 000 гривень. Я вважаю, що служби не працюють в Мукачеві. Не знаю, де вони працюють, але не видно нічого. Чекали цілодобового, а отримали лише перебої з водопостачанням. Ще кілька місяців тому жителям мікрорайону Пентагон в Мукачеві пообіцяли, що воду вони будуть отримувати безперебійно. Для цього водоканал провів ремонтні роботи, встановив нове обладнання, зокрема німецькі насоси. Поки проводили ремонт, кілька днів мешканці багатоповерхівок сиділи взагалі без води, сподівались на покращення. Втім, так і не дочекалися, кажуть люди, зараз по кілька годин на день вода в кранах відсутня взагалі. А коли з'являється тиск настільки слабкий, що не можна ані посуд помити, ані помитися. З обуреними жителями спілкувалася Світлана Комлєва. От у мене бойлер стоїть, от я отак от мою посуду. Це гаряча вода. Гляньте. Ось, пожалуйста. Що тут можна зробити? Вода в крані зникає несподівано, так само, як і згодом з'являється, каже пан Анатолій. До таких перебоїв не може звикнути та пристосуватися, адже ще кілька місяців тому водопостачання будинку було з 6 ранку до 12 ночі. Помити нічого не можна, зробити нічого не можна, чекаєш 2 години, поки ця вода набереться. Зараз родина змушена водою запасатись. Її в крані або немає взагалі, або ж напір дуже слабкий, що й помитися не можна. Набираємо, от в бутилки набираємо воду, для того, щоб можна було там чайник налити туди-сюди, все таке, тому що вода систематично зникає, причому неожиданно, без всяких графіків, без нічого. Така ж проблема і в інших жителів мікрорайону Пентагон. Трохи більше пощастило тим, хто живе на перших 2 поверхах багатоповерхівок. В цих квартирах проблеми хіба що з напором, а от вище 3-го воду подають вже з перебоями. 5 хвилин є, час нету, 5 годин нету. З 5 засікала до 8, записувала навіть. От. Нам зробили так, у нас не було тільки ночі. Пообіцяли зробити круглосуточне. Зробили круглосуточне, тепер днем у нас нету. Така ситуація з водопостачанням почалась після того, як в мікрорайоні провели ремонтні роботи. Тоді мешканцям пообіцяли зробити водопостачання цілодобовим. Для цього на станції 3-го підйому встановили нові німецькі насоси, які мали працювати в автоматичному режимі. Старі ржаві труби і бачимо вже нові, підготовлені нові труби під монтаж нового устаткування. Тут буде знаходитися станція виробника, німецького виробника Віла, яка дасть можливість значно заощадити електроенергію при подачі води. Сама система буде керувати подачею води від найменшого розходу до максимального розходу. За рахунок впровадження цієї нової станції ми будемо мати значну економію майже в 2 рази електроенергії, а може й більше. Як розповіли у водоканалі, вартість нового обладнання – 330 тисяч гривень, робіт – приблизно 130 тисяч. Тоді ж увесь мікрорайон був кілька днів без води. Пережити цю неприємність мешканцям мікрорайону допомагало й те, що чиновники пообіцяли, ніби тут буде цілодобове водопостачання. Роботи дуже кропітливо і вона займе десь 2-3 дні, тому мікрорайон буде відключений від водопостачання. Ми поставили машину, де люди можуть піти для харчування, набрати воду. Ну, ми вибачаємося на незручності, але я сподіваюся, що вже на зиму ми будемо мати тут повний порядок і вже вертатися до теми водопостачання цілодобово туди не будемо. Потім ще раз твердо пообіцяли. Це йде встановлення нового обладнання, модернізовано фірми німецької Віли, який дасть можливість зекономити витрати на електроенергію в 2-2,5 рази. При тому, що воно буде забезпечувати цілодобове водопостачання однаковим тиском. Тож люди сподівалися на покращення, втім, так і не дочекалися. Почали воду подавати так, коли пів-четвертої нема води, до 7 годин вечора, коли в 5, коли в 11, хто коли хоче. Ні помити, ні дітей ніхто не може, ні самим не помитися. Ідеш під душ, набираєш відро води і стоїш, бо вдруг у милині залишишся. Ні постіряти. Зараз, коли переставили ці труби, води нема. То воду ловити, Різдво, Новий рік, вечором пів-сьомої воду подавали. Води не було. От зараз теж. Я вихідна. І о 9:30 вже води не стало. Обіцяли, що круглосуточно буде. Як колись, коли дом здали, круглосуточно була вода. Своя водокачка була. І вода була чудесно. А такого, як зараз, у нас є така погодача води, то не було ніколи. Ми ходили питатися там, де качають воду, говорять, що якийсь там мотор не срабатує.
тут мотор. Ні якістю води, ні тиском після заміни старого обладнання на нове не задоволений ніхто. Та й проблема цілодобового водопостачання залишається відкритою. А чи виправдані тарифи на воду, які підняли майже вдвічі, жителі мікрорайону кажуть, навряд чи. Сьогодні люди мають те, що мають. Тобто не мають своєчасної постачання води. Якщо вона є, то вона у якість їх потребує покращення. Я вже не говорю за це, що ми знаємо, що збільшився тариф півтори року тому. Практично на 100%. А якість постачання води, на жаль, потребує набагато кращого. І у продовження теми водоканалу – результат проведення тендеру по будівництву з водопостачання та каналізації у Мукачеві в господарському суді оскаржуватиме прокуратура Закарпаття. Правоохоронці просять визнати недійсними результати відкритих торгів і, власне, укладений договір на 11,5 мільйонів гривень. За цим фактом також відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Карного кодексу України, тобто зловживання владою або службовим становищем. Прокуратурою встановлено, що посадові особи управління міського господарства Мукачівського міськвиконкому неправомірно надали перевагу одному з учасників торгів, який в результаті був визнаний переможцем, і з ним відповідно було укладено договір. Нагадаємо, управління міського господарства виконкому Мукачівської міської ради за результатами відкритих торгів 11 жовтня підписало договір на будівництво систем водопостачання та каналізації на вулицях Підгородська, Юлія Поневача, Олександра Павлюка. Загоски на вартістю 11,5 мільйонів гривень. Цікаво, що власницею товариства «Регла СІС» є Олеся Кочубей, донька директора комунального підприємства ММКП «Мукачів водоканал» Ігоря Федорняка, якому фірма належала раніше. Запитали ми про це в директора водоканалу під час програми «Громадська». Контроль цього факту він не заперечив, однак говорити детально про цей тендер відмовився. Ви фактично просите, щоб вам дотували ці кошти, щоб розрахуватися по боргам. А чи можете ви заробити самі ці гроші як підприємство? Так. А чому ви цього не робите? Чому ви не заробляєте гроші, а даєте можливість заробити іншим компаніям, які напряму з вами зв'язано особисто? По це питання я не буду говорити з вами. Ви розумієте, по яким причинам, правильно? Чому? Тому що тут конфлікт інтересів присутній. При чому тому що замість того, що Мукачів водоканал заробляє гроші ваша донька? Я би просив не переходити на особистості, бо ми зараз як почнемо залізати в особистості, згадаємо дуже багато цікавих речей. Директора комунального підприємства. Ми зараз говоримо за комунальне. Ну а якщо вину посадовців буде доведено, кажуть в прокуратурі, то згідно санкції статті підозрюваним загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років. В Україні з 11 січня вступили в дію зміни до Кримінального кодексу щодо насильства в сім'ї. За статистикою, щорічно від дій домашніх тиранів страждає понад 1,5 мільйона українок. Це тільки офіційні цифри. Насправді показники в рази вищі, адже понад 60% постраждалих взагалі не повідомляють про вчинення та не звертаються за допомогою. Чому люди сприймають це як норму та за що можна потрапити до в'язниці, намагався розібратися Євгеній Пасічник. Побиття чоловіком дружини чи моральні приниження будь-кого з членів родини досі часто вважають сміттям, яке не варто виносити з дому. Від 11 січня цього року в Україні набули чинності зміни до Кримінального кодексу, що визнають системне насильство в сім'ї злочином. Набуло таке поняття значення, як домашнє насильство, яке раніше відносилось до адміністративної відповідальності, зараз це вже є межа кримінальної відповідальності. За домашнім насильством це умисні дії члена сім'ї, пов'язані з фізичним, психологічним або емоційним насильством. В нашій державі діє закон про протидію запобігання домашньому насильству, який визначив 16 категорій людей, щодо яких можуть чинитися такі дії. Це можуть бути батьки, членів родини, брати, сестри, колишні подружжя та інші родичі. Стаття адміністративного законодавства зазначає, що якщо це діє одноразово, це є адмінвідповідальність, якщо це повторно, це є склад частини другої, тяжчий злочин, однак якщо це є системний характер цих дій, і саме закон про кримінальну відповідальність визначає, що домашнє насильство є умисне систематичне дія щодо фізичного, психологічного, емоційного. Також юрист розповідає і про різновиди насилля. Варто зазначити на цьому моменті, що фізичним насильством є саме дії, які вчиняються щодо потерпілої особи, які не містять складу злочину щодо побиття. Тобто це може бути ляпас, який не містить тілесних ушкоджень. Щодо економічного насилля, то це позбавлення права користування житлом, позбавлення права користування речами,
телефон і всі ці речі, які ми говоримо, які потребує людина для звичайного життя, якщо особа їх позбавляється своєю родиною, членом своєї сім'ї, то це є економічне насилля. Один серед міфів, яким обріз цей закон, це розписки на секс. Але Павло Мельник каже, смішного, починаючи із нового року, насправді у цій темі мало. Тепер навіть законна дружина може написати заяву до правоохоронців про зґвалтування. Тож, по суті, стереотип про подружній обов'язок іде в минуле. Будь-яке насилля відтепер може обернутися кримінальним провадженням та в'язницею. Питання зґвалтування досить важка тема, і тут межа потрібно розрізняти, оскільки за старим законом вважалися умисні дії, примушування до вступу в сексуальний зв'язок. Однак із новим законом і внесенням змін до частини цієї статті вважається, що дії сексуального характеру, які пов'язані з проникненням в тіло іншої особи, з використанням геніталії або без них, з використанням інших предметів і без добровільної згоди. Що цікаво, досить часто ми бачимо, що питання добровільної згоди різні особи по-різному трактують. Закон визначає чітко це питання, і згода вважається добровільною, якщо вона є результатом вільного волевиявлення особи з урахуванням супутніх обставин. Дуже важливо, кажуть юристи, що віднині дитина, яка стала свідком насильства у своїй родині, також визнається його жертвою. Зауважимо, що у зв'язку із змінами потерпілому відтепер не потрібно буде згрібати свої речі в одну сумку, для дитини в іншу, і йти шукати серед ночі якогось притулку, адже вступають у дію обмежувальні приписи. Вводиться законом також дві нові норми, які є обмежувальними заходами, що це є теж цікава річ, оскільки є поняття тимчасового обмежувального припису, який може бути винесений працівником поліції в той же самий день, коли насилля відбувається з метою запобігти продовженню насилля щодо жінки або чоловіка. І такий припис виноситься письмово, вручається кривднику, вручається так само потерпілій особі. Він діє до 10 днів. Таким приписом забороняється проживати в місті з потерпілою особою, забороняється листування, дзвінки, там навіть до місця проживання наближатися певний період часу. Цей припис може бути продовжений дальшому судом від 10 днів до 6 місяців. У кримінальному провадженні судом дія цього припису може бути продовжена на тривалий період. Порушення цього документу також тягне за собою відповідальність від адміністративної і до криміналу. Насправді, насильство над жінками – світова проблема. В Україні від нього страждає понад 1,5 мільйона людей. Але варто розуміти, що цифри в рази більші. Адже багато хто про те, що над ними знущаються, говорити не хоче або боїться. Він кожен день скандали робить, він голий ходить по квартирі. Це, вбійство буде, лізе до мене, розумієте, стекла будуть, ведь його в дурдом треба закривати, реально, з ним не можеш жити. Де він знаходиться? Там, в кухні. Ну, з вашої сторони звучали погрози в сторону сестри, матці. Він концерти спеціально робить, він неадекватно людина, я вам чесно говорю. Лише 10% з мільйона жінок, які піддаються насильству, наважуються про це розповідати. За статистикою, щорічно через насильство в сім'ї гинуть понад 600 жінок. Кожну хвилину від дій кривдників страждають 3 жінки. Психологи кажуть, насильники, як правило, мають 2 обличчя. На роботі це цілком позитивна, адекватна людина, а вдома – садист і деспот. Ну, агресія є у нас у всіх, да? Друге діло, в якій формі ми її проявляємо. И вот эти формы, которые для человека доступны, которые считаются нормальными, это как раз формирует воспитание. И основа этих эмоциональных поведенческих паттернов закладывается в детстве, конечно. То есть в основном это те мальчики, которые видели такое же насилие в семье, либо в чьих семьях это одобрялось, говорилось, что ну, не беда, нормально, сама женщина виновата, да? Или вот в таком плане. И, конечно, когда мы вырастаем, мы всегда можем что-то с этим сделать. Но если человеку удобно так жить, то он не заинтересован в том, чтобы что-то менять. Якщо діти були свідками того, як батько б'є матір, велика ймовірність, що вони наслідуватимуть модель поведінки у дорослому житті. І так само будуть гамселити своїх дружин та дітей. І виростуть справжніми злочинцями. Когда происходит эта психотравма у ребенка, формируется как бы в подсознании такого два образа. Образ жертвы и образ насильника.
И когда мы живем неосознанно, когда мы живем на автомате, действуем быстро в стрессовых ситуациях, то в основном это действия автоматически из тех знакомых моделей поведения, которые уже заложены. И у ребенка, который был такой опыт, либо он наблюдал такой опыт агрессии, насилия, то ему свойственно реагировать либо в состоянии жертвы, либо в состоянии насилия. За даними міжнародних досліджень, кількість дітей, які щодня потерпають від насильства в сім'ї, перевищує 10 мільйонів. Щоденно в Україні фіксують близько 350 таких випадків. Варто додати, що близько 60% жінок страждають від домашнього насильства на постійній основі, замикаються в собі і своїми проблемами та тягарами, і не знають, що ж робити далі. Чого мама побита? Я питаю, чому побита? Я не питаю, хто робить, я питаю, чому побити. Відповідай. Я відповідаю, я такого не роблю. Психологи кажуть, мовчати або змиритися з наругою ні в якому разі не можна. Важно самой женщине понять, что тут нет стыда в том, что подставить свои границы и говорить, что со мной так нельзя, в том, чтобы уметь обратиться за помощью. И прежде всего у нас, ну, действительно, кто ищет, тут есть помощь. Конечно, это требует какого-то мужества, но прежде всего это требует для женщины понимания того, что со мной так нельзя. И умение говорить об этом соседям обязательно, в первую очередь, чтобы об этом кто-то знал. Пускай это будут родственники, соседи, знакомые. Обязательно говорить, что это уже было, что это не первый акт и может повториться. И знаете, есть такая поговорка, что что случилось однажды, может не повториться. Но что случилось дважды, обязательно повторится третий раз. Окремої уваги в цій темі потребують діти. Саме вони у кожній другій родині в Україні стають жертвами психологічного насильства, а в кожній третій – фізичного. Про це свідчать дані Ради Європи. На жаль, дітей у суспільстві вважають власністю батьків, забуваючи про те, що це насправді особистість. Если это даже без физического воздействия, а просто постоянное оскорбление, постоянное унижение, то это наносит непоправимый вред ребенку, потому что формируется его личность, и личность формируется уже ущербно, с какой-то, ну, слишком заниженной самооценкой, да, с пониманием того, что меня можно унижать, со мной можно так обращаться. За психологічною підтримкою в Україні можна звертатися за коротким номером національної гарячої лінії з попередження домашнього насильства 116-123 з мобільного телефону безкоштовно. Там вас вислухають, допоможуть та підтримають. Дзвінки приймають цілодобово, анонімно та конфіденційно. Консультанти завжди можуть надати інформацію, у які структури необхідно звернутися. Вони не дають порад, але дають інформацію про те, як можна вирішити складну життєву ситуацію. Наостанок варто пам'ятати, що вислів «кого люблю, того і б'ю» в українських сім'ях давно має перестати бути нормою. Нацбанк України назвав ризики для української економіки у 2019 році. Перший – це зовнішня військова агресія, яка останнім часом набирає нових форм, та напружена ситуація в Азовському морі. Другий – торгівельні війни та сповільнення світової економіки. В цьому випадку валютні надходження від експорту можуть скоротитися, що може позначитися на динаміці курсу. Ну і третій – зовнішній ризик – це позбавлення інтересу інвесторів до країн, що розвиваються. Нацбанк фіксує два ключові внутрішні ризики – погіршення інфляційних очікувань на тлі розгортання нового політичного циклу та трудова міграція українців. Оголошені плани щодо пом'якшення умов працевлаштування іноземців у Чехії та Німеччині збільшують вагомість цього ризику для України. Ну, з початком січня цього року для українців вступили в дію нові нововведення. Це дві урядові програми – муніципальна няня та монетизація субсидій. Згідно першої, молоді сім'ї матимуть змогу звернутися до управління соцзахисту за матеріальною допомогою, аби найняти няню або господарку, яка допомагатиме батькам у декретний період. Друга програма – монетизація субсидій, означає перехід на розрахунки за субсидіями з живими грошима. Детальніше про ці нововведення – Каріна Реген. Із січня 2019 року на українців чекають дві нові урядові програми – проект «Муніципальна няня» та монетизація субсидій. Коли ми говоримо про житлові субсидії, наші громадяни будуть вже отримувати допомогу у вигляді коштів. Коли ми говоримо про те, що молоді сім'ї, у яких народилися дітки, будуть мати додаткову можливість отримувати кошти на залучення спеціалістів по догляду за дітьми, і це буде оплачено у розмірі 1626 гривень щомісячно. Із січня українці мають змогу звернутися до управління соціального захисту населення, щоб отримати матеріальну допомогу від держави за програмою «Муніципальна няня». Батьки, які знаходяться по догляду за дитиною,
декретній відпустці, або можуть бути або можуть і виходити на роботу, незалежно від того, працюють вони чи залишаються вдома по догляду за дитиною, вони будуть отримувати додатково 1626 гривень на залучення спеціалістів по догляду за дітьми. Для отримання коштів батьки мають укласти договір з няною або організацією, яка надаватиме необхідні для сім'ї послуги, і надати в управління соціального захисту населення пакет документів. Для оформлення такої державної допомоги батькам потрібно звернутися у відділ соцзахисту за місцем проживання. З собою треба мати паспорт та ідентифікаційний код одного з батьків, свідоцтво про народження дитини, а також копію офіційного укладеного з нею договору. Крім того, потрібно написати заяву на отримання компенсації і надати документи, що підтверджують оплату послуг няні, квитанцію, чеки тощо, а також заяву про перерахування коштів для компенсації послуг муніципальна няня із зазначенням рахунку в установі банку. Обирати няню батьки можуть самостійно. У договорі мають чітко визначити графік роботи найманого працівника. За бажанням батьки можуть доплатити власні кошти, щоб збільшити навантаження няні або іншого необхідного працівника, передбаченим у програмі. Так звана няня може не лише доглядати за вашою дитиною, а й надавати такі послуги, як прибирання, допомога у господарстві тощо. Всі обов'язки найманого працівника батьки мають обговорювати особисто з ним і прописати у договорі найму. Звичайно, батьки мають право самостійно обирати собі няню, адже з початком роботи такої нової програми, я думаю, що ринок послуг у даній сфері буде поширюватися. Звичайно, підприємець сам буде зацікавлений в тому, аби надавати якісні послуги. Держава надає таку допомогу в такому розмірі, все, чого вам не вистачає, в принципі, ви маєте доплатити самі. Може, вам буде і достатньо, щоб муніципальна няня виходила там на годину-дві. Щоб послуга муніципальна няня не стала наживкою і можливістю використання коштів не за призначенням, таке нововведення буде триматись під контролем не лише батьків, а й держави. Батьки також будуть відслідковувати якість надання послуг. Держава також не буде осторонь цього нововведення. За управлінням соціального захисту залишається контроль за правильним використанням чи там якісним наданням послуг, аби уникнути шахрайства або інших якихось неправомірних дій. Наступна державна програма – монетизація субсидій на оплату комунальних послуг. Монетизація субсидій означає перехід на розрахунки за субсидіями живими грошима. Тепер потрібно всі заявники, які звертаються вперше, тобто в січні, в лютому на субсидії, вони нам подають заяви, декларації і вже субсидію будуть получати в грошовому вигляді. Але гроші будуть зараховуватись на рахунки Ощадбанку, а Ощадбанк буде розрахунки проводити по тим платіжкам, що надає організація-надавач послуг, ну, газогосподарство, наприклад, чи там енергосеть. В кінцевому варіанті монетизація полягає в тому, що на рахунок людини буде надходити певна сума коштів, і вже з них людина буде розраховуватися за комунальні послуги. Ті, хто вже отримують субсидії, поки що не долучаються до цієї програми. Їх нововведення чекають із травня місяця 2019 року. Наразі, щоб отримати субсидію, є нова вимога – наявність мобільного телефону. Якщо нема номеру мобільного телефону, ми не зможемо людині призначити субсидію. Тобто ми субсидію призначимо, але Ощадбанк не може зарахувати, бо тепер вся співпраця заявника йде через Ощадбанк. І Ощадбанк має відправляти смс-повідомлення про розмір призначеної субсидії, про розмір, який прийшов з газового господарства, наприклад, про розмір, скільки вони витратили газу. І всі ці інформації йде через номер мобільного телефону. Виключенням є населення гірських районів, які є субсидіантами на тверде паливо і не обов'язково повинні мати мобільний телефон. Для них зробили виключення, що субсидії, які ми призначаємо на придбання твердого палива, залишаються по-старому. Тобто по старій схемі, тобто не потрібно. Номер телефону бажано мати, але ми їм будемо ще призначати і виплачувати субсидії як в готівковому вигляді через поштові відділення, так як було дотепер. Монетизація субсидій має ряд переваг. Тепер, якщо, наприклад, субсидія призначена і не використана в повному обсязі, то по закінченню опалювального сезону гроші, не використані субсидії, повертаються на рахунок заявника, отримувача житлової субсидії, які він може використати в оплату послуг уже в літні місяці, якщо, тобто, в нього була економія.
Головне завдання такої програми – збільшити ефективність використання бюджетних коштів. Така система може призвести до економії ресурсів за рахунок усунення непрозорих схем. Тож вже з цього місяця українці можуть звернутися до управління соціального захисту населення, щоб стати учасником однієї із нових урядових програм. Закарпаття в новому етапі децентралізації та дорожній карті реформ в Україні 2019-2020 років під такою назвою пройшов 5-й регіональний форум місцевого самоврядування і громадських об'єднань в Ужгороді. Зібрались фахівці та представники міст і сіл краю, аби обговорити нові завдання та вектори співпраці на шляху до реалізації децентралізаційної реформи в області. З вітальних слів та нагородження почесними грамотами лідерів уже існуючих ОТГ та голів активних населених пунктів стартував 5-й регіональний форум місцевого самоврядування і громадських об'єднань у ректораті УЖНУ. Указ президента, де передбачається, що в кінці 2020 року вже вибори до місцевих рад, вибори міських голів проводити вже після завершення реформи місцевого самоврядування. Кожен з нас проживає на території певної територіальної громади, і всі ми зацікавлені, щоб децентралізація відбувалася в найбільш ефективний спосіб. Черговий етап децентралізаційної реформи вимагає постановки завдань згідно з урядовою дорожньою картою дій та рішень, які б сприяли підтримці вже існуючих ОТГ і утворенню нових. За площею населення на сьогоднішній день Закарпаття займає 4,8% об'єднаних територіальних громад від площі території області і 5,8% від кількості населення. Це надзвичайно мало. Всього 6 ОТГ за 3,5 роки реформ з понад 50 потенційних може бути на Закарпатті. Стоїть завдання за 2 роки зробити фактично по кількості об'єднаних територіальних громад біля 85% від запланованої кількості у проєкті перспективного плану. Завдання стоять надзвичайно важливі. І їх ми не можемо вирішити без співпраці. Спільно з трьома Закарпатським центром місцевого самоврядування, регіональне відділення Асоціації міст України, Всеукраїнської асоціації селищних рад буде сьогодні представник, який ми хочемо задати імпульс, задати відповідний тон. Є нам що сказати, тому що у грудні місяці відбувся форум, буде презентовано сьогодні урядову програму за 600 днів завершити реформу децентралізації в Україні. І цей захід якраз покликаний тому сказати, що, шановні, 19-й рік, треба активізуватися. На виході ми маємо отримати реальний стан справ у Закарпатті з реалізацією реформ по децентралізації і інших реформ. Багато уваги на форумі приділили аналізу причин, чому Закарпаття займає останню, тобто 24-ту позицію серед областей країни за кількістю створених ОТГ. Причин насправді багато. І одна з причин – це певний рівень зневіри уже територіальних громад і місцевих рад в тому, що і на Закарпатті можуть просуватися так швидко реформи, як в інших областях. І от це ми хотіли би надолужити цей процес, і ми би хотіли, щоб ми зараз не говорили про причини, які були в минулому, а поєднали свої зусилля із органами державної влади для того, щоб можна було цей новий етап і завдання, які стоять поставлені і президентом, і урядом країни, щоб вони були в Закарпатті виконані. Закарпаття – єдина область країни, яка з 2015 року не має перспективного плану формування територій спроможних громад. Це одна з основних проблем на шляху реалізації децентралізаційної реформи у краї. Для новостворених саме основний зараз це перспективний план. Чому? Тому що коли побачать прийняти його на рівні області, повірте мені, процентів 60 вже будуть готові рухатися в тому напрямку, тому багато нам говорять, як побачимо руху обласної влади, тоді ми будемо відповідно приймати відповідні рішення. Гальмують реформу також супротив окремих голів населених пунктів, які бояться втратити посаду, штучне блокування процесів. Не повірили і проголосували за створення громади. Ми подали свій документ на отримання висновку. Закарпатську обласну державну адміністрацію тричі були відповіді негативні з обґрунтуванням того, що ніби ми, навіть було сказано так, що крадемо гроші з районного бюджету. На даному етапі все зупинилося. Поділилися досвідом створення ОТГ та першими результатами і голови вже діючих громад.
Велика проблема була з фінансуванням заробітної плати вчителів, субвенція. Не дорахувало нам чи то Міністерство освіти, чи Мінекономіки, ми не знаємо, де воно, ця цифра загубилася, 96 учнів. Відповідно, 774 тисячі гривень нам не додали. Коли ми були місто району підпорядкування, всі дороги обласного значення і державні, ну, вони фінансувалися за рахунок області, за рахунок Києва, а зараз практично все питають знач, хоча вони не у нас на балансі, не наша влада. Власність, але жителі цього не розуміють. Ви взяли на себе відповідальність, ремонтуйте. Мета – це створення додаткових робочих місць і на цій базі за рахунок заробітної плати збільшити надходження у бюджет. Друге – це питання освіти, матеріально-технічна база освіти. Третє питання – це соціальна сфера дороги, багатоквартирні житлові будинки навести порядок із ними. От. Ну і комунальне господарство. Проблеми не нові. Проблеми завжди були, завжди будуть, вони залишаться і надалі. Подальшому. Ці проблеми потрібно вирішувати, адже хто працює, той, в того і виникають якісь ситуації, які треба виправляти. Тому, по-перше, ми хочемо, щоб сьогоднішнім заходом ми могли звернутися до обласної адміністрації, до обласної ради, щоб залучали наших представників органів місцевого самоврядування, голів, які мають проблеми. Тобто адекватно реагували, є проблема, вирішили і все. Результатом форуму стала резолюція, яку підтримали всі учасники круглого столу. У документі розписали кроки до співпраці усіх учасників цього процесу для реалізації дорожньої карти дій нового етапу децентралізаційної реформи. На цьому тижні завершились два найбільші виноробні фестивалі – «Червене вино» у Мукачеві та «На Василя» в Ужгороді, «Закарпаття край», виноградарства та виноробства. Практично у кожній родині восени закладається у бочки вино, чимало в області і професійних виноробів – від малих приватних підприємців до заводів, які спеціалізуються і на вирощуванні винограду, і на розливі різних сортів та видів вина. Про те, чи зможуть малі винороби вийти офіційно на ринок вже найближчим часом, Ірина Ковальчук продовжить. Велику кількість виноробів краю найяскравіше демонструють винні фестивалі, які організовують кілька разів на рік практично у кожному місті Закарпаття. Не виключені й фести, які зараз тривають одночасно в Ужгороді та Мукачеві. Ми принесли з собою тепер 9 видів вин, 4 видів білих, 5 видів червоних вин. Виноробом тепер дуже тяжко. Робота на цілий рік маємо. А це пан Адам із польського містечка Дембіца. Займається виноробством із 2006 року. Каже, займатися виноробством в Україні сусідці теж непросто. Маємо якісь доплати до ґрунтів. Але до управи винорослин не ма жодних доплат, не ма жодних пінензи на розпочинчі пригоди з винярством, не ма ніч такого. Закарпаття – історично край виноградарства та виноробства. І сьогодні галузь залишається перспективною для регіону, адже тут є всі умови для цього. І клімат, і люди, які знають та вміють вирощувати виноград та робити вино, яке може конкурувати із французькими, італійськими, іспанськими та іншими. Проте й перешкод вистачає. Ото, що ми ніяк не можемо пробити, що ці винредгоспи от лежить у парламенті з 2015 року. Не можуть розглянути, щоб виключити їх з тих, що не підлягають приватизації, як стратегічно важні об'єкти. З якого це переляку вино стало стратегічно важним об'єктом? Минулого року народні депутати від Закарпаття Роберт Горват, Василь Петьовка та Валерій Лунченко ініціювали кілька законопроєктів на підтримку виноробства краю. Перший відмінив оптову ліцензію на торгівлю вином для малих середніх виноробів. Що це значить? От, якщо ти маєш невелике виробництво, ну, на сьогоднішній день це цифра до 130 тисяч пляшок в рік виробництва вина, якби ти купляв ліцензію за 500 тисяч, то на кожну пляшку в тебе лягає певна кількість грошей, і ти вже не конкуруєш з великими виробниками, які роблять по декілька мільйонів. Ми цю ліцензію відмінили. Другий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виробництва теруарних вин та натуральних медових напоїв. Він передбачає спрощену процедуру ліцензування підприємств із невеликими обсягами виробництва теруарних вин, тобто вин місцевості, плодово-ягідних вин та унікальних медових напоїв із виноматеріалів власного виробництва. Раніше було як? 140 дозвільних документів ти мав пройти, там багато разів поїхати в Київ, там роздавати хабарі.
І в кінці кінців ну, не всі витримували цей процес, і в кінці кінців там хтось на це плюнув, хтось доїхав до кінця. Але на сьогоднішній день ми дерегулювали це яким чином. Для всього процесу потрібно написати заяву, заповнити декларацію у Держспоживслужбі, і через місяць тобі податково має видати ліцензію на виробництво. Обов'язкові умови для отримання ліцензії підтверджуючи документи фізичної чи юридичної особи, документи про власність чи оренду землі на устаткування для виробництва вина і договір із акредитованою лабораторією чи власна лабораторія. Що стосується приватних підприємців, Роберт Горват вніс поправку номер 363 до проекту закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо покращення адміністрування та перегляду ставок окремих податків і зборів, яку підтримали депутати Верховної Ради. З 1 січня 2019 року сімейні виноробні можуть бути платниками єдиного податку четвертої групи. На сьогодні це найзручніша та найлегша для їх роботи податкова модель. Доправки прості фізичні особи-підприємці не могли займатися виноробством, діставати ліцензію. Зараз по тій правці всі прості, ну, вони багато зверталися до мене, і я це, скажімо так, вирішив у бюджеті. І сьогоднішній день простий підприємець може діставати ліцензію на виробництво. Крім того, у жовтні 2018 року Кабінет міністрів України затвердив форму та порядок реєстрації декларації відповідності матеріально-технічної бази для малих виноробів, які хочуть виготовляти та реалізовувати власне вино. Народний депутат Роберт Горват запевнив, що працюватиме і надалі у напрямку підтримки теруарного виноробства на Закарпатті. Завершився цими днями і традиційний дитячий колядницький фестиваль «Віфлеємська зіронька 2019». Запровадили його 9 років тому у двох районах області – Тячівському та Рахівському. З метою популяризації різдвяних традицій, залишених нам у спадок. Цього року фестиваль стартував в Рахівських Ясінях 9 січня, завершився 16-го у Тячівському Солотвині. Загалом взяли участь у фесті понад сотні колядницьких колективів, у їх складі дошкільнята та школярі-початківці. Вікторія Василинець була зачарована колядками та майстерністю дітлахів. Ой, радуйся, земля, син Божий, народився. На Тячівщині та Рахівщині відбувся дитячий колядницький фестиваль «Віфлеємська зіронька 2019». Запровадили його на Закарпатті, аби увіковічнити традиції колядування наших предків і поєднати їх з іншими культурами, котрі так притаманні краю. Ідея, що з'явилася рівно 9 років тому і жива понині. Спершу це був конкурс, який 2 роки тому змінив свій формат і став фестивалем. За сприянням ініціативи Василя Васильовича Петьовки проводиться фестиваль колядок. Даний фестиваль необхідно проводити, тому що йде збереження традицій, коляда, радість дітям і приємно як батькам, як заклади приймають участь. Загалом взяли участь у фесті понад сотню колядницьких колективів. У їх складі дошкільнята та школярі-початківці. Один з осередків проведення фестивалю – Тячів, куди з'їхалися з десяток колективів і дитсадків та шкіл Тячівської долини. Значить, це населені пункти Тячево, Тересва, Тячівка, Вільхівські Лози, Рушево, Криве. Неймовірні перетворення відбулися на сцені, адже кожен колядницький гурт ретельно готувався до свого виступу. Це подія непроста, день народження Христа. Два віки світ звеселився, Ісус Христос нам народився. Дивна радість стала нині у далекій Палестині. Звісно, ясності з'явила, всьому світу освітила. Хтось з їх учасників вперше брав участь у фесті, а дехто вже тут традиційно з року в рік. Звісно, не без допомоги дорослих, батьків, вихователів та вчителів. На колядками єдиними супроводжувалося різдвяне співаче дійство. Сценічні образи були втілені в театральних мініатюрах і танцювальних номерах. Тож у виступах було все, а головне був присутній дух Різдва.
Наш садочок ДНЗ номер 5 постійно приймає участь. Ми дуже раді. Дітки з задоволенням приймають участь у святі. Ми їм розповідаємо про Ісуса, розповідаємо про Бога. Хоча є різні конфесії в садочку, скажімо так. Але Бог один. Свято вийшло колоритним, зі справжнім святковим настроєм. Діти ж як на сцені, так і за лаштунками кожним словом прославляли народження Ісуса Христа. Я того року теж колядувала у першому класі, та нам вийшло, то ми вибрали перше місце. Я можу заспівати ось та Марія Мати. Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплодився, від Пречистої Марії. Я це не в перший раз брав участь, бо я ще в садіку вибрав участь таке. Та й все, рождянство Твоє, Христе Боже наш, ось ява мирова, світ разума, небо звізда схуже, ще звіздею чахуся, і тобі кланятися сонцю правди. Це зимовий тихий вечір, сплять засніжені оселі, і особливими чуттями людські сповнені серця. Бажаючих взяти участь у Віфлеємській зіронці щороку вистачає, це рік не став винятком. На Тячівщині лунала коляда в Дубовому. До слова, тут також це не лише пісня, а цілий старовинний різдвяний обряд прославлення великого свята – народження Спасителя. Це організовувалося для того, щоб зберегти ті традиції, ту автентичність Закарпатського краю, тих старовинних колядок, які колядували наші діди, прадіди. І щоб не забували дітки, щоб відродити це все. Так від найменшеньких дошкільнят до школярів початкових класів складалися колядницькі колективи, які взяли участь у фесті. Кожен з них мав свій власний сценічний образ, адже на сцені демонстрували ціле театральне дійство в мініатюрі з різдвяними співанками і декламуванням віршів. Щорічно ми приймаємо участь у цій колядці. Хочу подякувати організаторам такого чудового свята, тому що дещо наші таланти побачаться так рано, у такому ранньому віці, як не на таких конкурсах. До слова, і тут хтось у черговий раз прийшов на фестиваль коляди, а для когось це перший досвід. Я перший раз беру участь у фестивалі. Я люблю колядувати колядку «Спи, Ісусе, спи». Моє серце ти віди, дорогий Спаситель, не зайде вже гріх туди, ти мій викупити. Другий рік беремо участь, минулого року нам дуже сподобалося, сама підготовка, атмосфера дуже хороша на святі, надзвичайно приємно, цікаво, і діти дуже люблять це робити. Трошки важко, тому що і сценарієм ми багато часу складаємо його, щоб не було так, як у інших, і підбираємо щось таке дійсно самобутнє, автентичні колядки. З кожним роком все більше і більше приймає участь колективів у цьому фестивалі. Це, звичайно, перелічити їх дуже складно, тому що багато садочків, багато шкіл, початкових, перші-четверті класи і старші групи садочків. Колядницький фестиваль «Віфлеємська зіронька» серед вихованців ДНЗ та школярів початкових класів цього року добіг кінця. Завершальний етап фесту відбувся у Солотвині Тячівського району. Ми вітаємо усі, і нехай у вашому домі будуть віку ви здорові, господиня хай радіє, а господар має всім новий рік добро надіє. Колядували та щедрували тут трьома мовами – українською, румунською і угорською. Лам-лам у сенку, сенатати, сентанати, викричун, ламунця, ану-ну, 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 жукарі, ану-ну, ану-ну.
чи лапом пінь-пун. Корін дин дин, касен касен, кайсара ча майфру масен. Тому що, як ми бачимо, у кожному населеному пункті є свої колядки, своя автентичність. З кожним разом все більше і більше дивують дітки. Власне, багатонаціональне та колоритне свято з року в рік прославляє Ісуса. Ми колядували на румунській мові. Мандрей середі кричун, тетлумя, ій подрум. Я тут уже хожу 2 роки, і мені це дуже сподобалося. Різдво – це ми, спокій, щастя, всі коли веселі. Вийшла зірка, запалала, білий світ зачарувала. Дуже згуртовує дітей, згуртовує в першу чергу. Вони бачать традиції і інших. І, по-моєму, більше добра, хоч трішечки добра, щоб було цим різдвяним святом. Щоб цього було у хаті і відносин причудових. Щастя, Господи, благослови усіх. З малих літ дітей треба вчити, тим більше у нас такі файні обичаї. І най це буде май надалі, аби діти вчили наші аутентичні. Тож від традиційного фестивалю Коляди усі в захваті. І кожен вже з нетерпінням чекає наступного року. А разом з ним – Віфлеємську зіроньку 2020-го. В селищі Сіння Рахівського району відбулись урочисті заходи з нагоди 100-ї річниці утворення Гуцульської республіки. На вічі зібрались гуцульські товариства з різних куточків України та Румунії. Презентували й книжку «Доволі», яка розповідає про тогочасні події, зокрема про президента Гуцульської республіки Степана Кучурака. Також справжні гуцули стали учасниками 7-го фестивалю «Велика гуцульська коляда». Мої колеги вже готові ділитися подробицями. Сторічний ювілей Карпатської республіки масштабно відсвяткували у селищі Ясіня. Назвали Ясіням, а в подяку Богові була збудована Сурківська церква. От так появились ясінські гуцули та гуцульські співаночки. Сьогодні достатньо великий термін, щоб визначити значення тої чи іншої історичної події. І вже тот факт, що через 100 років ми зібралися в Ясінях, щоб відзначити події Гуцульської республіки, свідчить про її особливе місце в історії визвольних змагань закарпатських українців. У центрі селища на площі імені героїв Гуцульської республіки біля пам'ятника її президенту Степану Кучураку відбулося велелюдне віче. Для участі у заході прибули керівники області, Рахівського району, представники гуцульських товариств із різних куточків України та сусідньої Румунії. Своєю славою гуцульська Рахівщина завдячує провідним її діячам Степану Кучураку, братам Климпушам та Бандусякам, Дмитру Німчуку, Юрію Кабалюку та багатьом іншим. Управу Всеукраїнського товариства гуцульщина прийняла, як я вважаю, важливе і почесне рішення – нагородити посмертно Степана Кучурака, президента Гуцульської республіки, найвищою нагородою нашого товариства за особливі заслуги перед Гуцульщиною. Ясіня обрали для святкування не випадково. Саме тут у січні 1919 року оголосили про створення Гуцульської республіки, а у березні 1920-го в Ясінях проголосили незалежність Карпатської України. Друга постанова є Верховної Ради про відзначення цього року річниці Карпатської України. 15 березня будемо теж відмічати на державному рівні. Саме Гуцульська республіка стала першим українським державним утворенням в нашій області. І саме тодішні події зміцнили патріотичний дух Гуцульщини. Саме наші діди, вернувшись із 2 воїнів, з австрійських фронтів, із російських, не захотіли їсти голубці і пити горівку. Вони розворожили 8 числа гарнізон мадярський, 620 чоловік. Бажання мати свою державу, не бути вдома 4 роки на свята, вони відклали все за те, що ніколи не мали, а ми її маємо. На урочистому вічі вшанували пам'ять усіх гуцулів, які відстоювали честь та незалежність свого народу. Керівник області презентував книжку «Доволі», в якій розповідається про часи існування Карпатської республіки та її президента Степана Кучурака. Всіми родів тих, котрі віддали своє життя за Україну, пройшло 100 років. Але якби не Геннадій Геннадійович написав, перевидав, то ми б нічого й не знали.
Книжка буде передана в бібліотеки всієї області, шкільні, сільські, а на батьківщині Степана Клучурока в Ясенях ми залишимо половину накладу цього видання. Вже цього року керівництво селища Ясеня має на меті привезти тіло Степана Клучурока на його батьківщину, щоб поховати саме тут, адже це було останнім бажанням президента Карпатської республіки. Цього року буде Степан Клучурок приданий землі нашій. Будуть везти тіло сюди, то його бажання. Цьогорічну річницю вперше відзначали на державному рівні. Голова Рахівської районної ради навіче привселюдно зачитали лист привітання до всіх гуцулів від голови Верховної Ради Андрія Парубія. Перше, що перший раз є постанова Верховної Ради про відзначення 100-річчя Гуцульської Республіки на державному рівні. У день славного ювілею бажаю миру і злагоди, мудрості і натхнення, щасливої долі і міцного здоров'я. Хай кожен прийдешній день буде зігрітий добром, теплом, повагою та порозумінням рідних і близьких. Успіхів і процвітання Рахівщині і Закарпаттю. Слава Україні! Андрій Парубій. В рамках річниці провели вже 7-й фестиваль «Велика гуцульська коляда». Для участі в ньому зібралися справжні гуцули з всього Закарпаття та навіть із-за кордону. Колоритний одяг, гучні колядки, гуцульські говірки. Тут можна було дізнатись більше про гуцульську культуру. Ось така шапка називається рогата шапка. Це колядниця шапка. Є ще шапки-баршилки, але їх носяться літом та осінню. Це такий жупан називається сардак. Це колядничий одяг, в якому ходять і чоловіки, і жінки. У них є різні види. Також колядничий шарф, гуцульський кожух та сорочка. Коза з'їла документи, паску почекала. Далі чільми за арену щось не віддала. Це не то, що важливе, це дуже важливе свято. Це говорить о тому, що дух гуцульський завжди був для того, щоб ми були разом з Україною. Боролися наші діди. Наша гуцульська коляда є славна. Ми мусимо її тримати, бо якби не коляда, так більше різдвяних свят не буде. Тому це наш обов'язок, це серця від душі лунає наша коляда. Добрий вечір, урочистості та фестиваль «Велика гуцульська коляда» пройшли за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Тож бережімо наші традиції і пам'ять. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Шукайте студію у соцмережах та на сайті. Побачимось. Все буде добре.